Mitsubishi ASX 1.8, Mivec двигун, монтаж газового редуктора. Редуктор буде, як завжди, на 250 кінських сил, хоча автомобіль має всього-навсього 150 запас. Самі знаєте, хай буде, одним словом. Я вже тут підготовив кронштейн, закріпив його. Кронштейни виготовлені от з таких 1, 2, 3 петель. Одна загнута, друга загнута і третя загнута от таким чином. Прикручена тут заводські всі болти на 6. Один, другий і зверху третій. На цих болтах проводка кріпилась, її так само треба буде закріпити. Потім злився антифріз. Це в нас верхній патрубок, це обратка. Його просто знімає, відвожу в бік. А подача з двигуна в печку знімається і ріжеться. Ріжеться отут, посередині. Дивіться добре, де. Отак. О. Так вона ріжеться. Зразу її надіваю на редуктор. Хомут, я думаю, 22-й. Я тут приміню благополучно. Да, 22-й налазить. Хомут 22. Таким чином. Таким чином. І заводський хомут буде на печці. Добрий день. Заводський хомут на печці. А де він дівся? Тут є. А, він лишився на. Він лишився на цьому патрубку. Зараз ми його. Заводський шланг, заводський хомут, відповідно. Не треба тут кулібінчити. От, надіваю. Вхід в печку знизу. От таким чином. О. Обов'язково треба такий спецінструмент використовувати. Так як звичайні плоскогубці можуть здеформувати. Здеформувати неприємно ті хомути, і вони не будуть триматися. Бачите, якраз нормально редуктор буде стояти. І прикручу його таким довшим болтом через гайку. Рідний болт, той, що йде в комплекті, він за короткий. Отако. Я навіть думаю, що тут фільтр прикрутиться. І оцей патрубок, який був на подачу, благополучно запускається от до редуктора. Тобто в даному автомобілі получилося поставити редуктор, взагалі не додаючи жодного патрубка. Це робиться не для економії. Це робиться в першу чергу для того, щоб добре нагріти редуктора. Тоді отак знайти йому місце. Все. Красота. І обратка з печки, подивитися, як вона тут буде йти. В ланцері я просто її знімав, двигуна переставляв, але тут дивлюся, вона відмінно стане. Да, чуть-чуть її прогнути, щоб вона не шурилась по редуктору. І вже можна назад залити антифріз. Тобто, якщо правильно подумати, бачите. Наголошую, редуктор послідовно. І тут це добре видно. Вихід в редуктор, нагрів редуктор з печки. З редуктора в печку і вже з печки пішов на обратку. Вся. І вся робота. Тільки так повернути патрубку, щоб він тут не шурався. Все. Не йде, вони не труть один об одний. Люфта, я думаю, тут хватить тих патрубків. Дякую за увагу.